Минулий сезон для будівельника видався чи не найскладнішим за останні роки. Проте клуб подолав його більш ніж гідно, спершу увірвавшись до чвертьфіналу Єврокубка, а згодом і виборовши чемпіонські каблучки Суперліги, ставши найтитулованішою командою в Україні. Це вже історія, а попереду не менш складний сезон, котрому треба захищати чемпіонство в Суперлізі та знову намагатися здивувати Європу. Але вже на більш високому рівні, адже будівельник став першим українським клубом, який пробився до Євроліги. Зараз дуже трудно судити, в якій ми кондиції, в якому стані. Знаєш, що ми голодні на баскетбол, ми хочемо грати. У чому складність оцінки, головний тренер команди пояснює досить легко. В этом году опять 8 новых игроков, да. Это не может пройти безболезненно, да, этот процесс становления. Самое главное, что все ребята, условно скажу, говорю, повторяюсь, здоровы, хотят играть, бьются в тренировках. Неабияк має допомогти той факт, що кожен з новачків команди є досить досвідченим гравцем та добре знає свою справу на майданчику. Одним з таких є Даріуш Лавринович. Чувствую себе дуже добре. Приняли ребята хорошо. Начальство я чуть знаю этого клуба, поэтому мне не составило труда здесь как бы освоиться. Сколько я наблюдал прошлые года, и, конечно, много хороших легионеров, хороших американцев. Каждый клуб имеет по несколько, поэтому в украинской лиге будет что делать. Якщо Даріушу Лавриновичу доведеться освоюватися в Суперлізі, то Рікі Мінарду процес адаптації не потрібний. Свого часу він вже встиг приміряти на себе майку Азовмаша. Я не вперше гратиму в Україні. Дуже задоволений тим, що потрапив цього року до складу будівельника. Це великий крок в моїй кар'єрі, і я зроблю максимум для того, щоб цей рік виявився вдалим для мене і моєї нової команди. Я вважаю, що нам більш ніж по силах цього року захистити чемпіонське звання, котре команда здобула минулого сезону. Також кожного дня працює з командою і Артур Дроздов, котрий вже другий рік поспіль виводитиме будівельник на паркет в якості його капітана. Ще минулого року Айнарас Багацький зговорив, що саме Артур є тим гравцем у команді, котрий має згуртувати колектив та зробити його одним цілим. Саме така місія лежить на ньому і цього року. Состав мені, кстати, дуже подобається. Я вважаю, що ми гораздо сильніше, ніж в тому році. Просто нам потрібно немного, звісно, часу, щоб притеритися до другу. А так, я смотрю, как бы, некоторых ребят я знаю. С Рікі Мінардом я грав уже, вот, и как бы атмосфера в команде достаточно хорошая, и игроки тоже. Я думаю, что у нас будет очень хорошая команда в этом году. Без перебільшення можна сказати, що літня відпустка була для Артура найприємнішою за останні роки. Адже перед нею вперше в своїй кар'єрі, після кількох невдалих фінальних серій, капітан будівельника таки став чемпіоном Суперліги. Отпуск – це завжди как бы, приємно. Єдине, з яким настроєнням ти йдеш на цей відпуск. Звісно, в тому році... Сезон був длинний дуже, і коли ти його закінчуєш на мажорній ноті, празднуєш чемпіонство, тому це завжди дуже приємно. Хочеться, щоб це повторялося і повторялося. З огляду на останні слова Артура, стає зрозуміло, що капітан і цього року налаштований більш ніж рішуче і на українську суперлігу, і на найпрестижніший турнір Старого світу – Євролігу. Я в предвкушении как бы этого нового турнира, потому что это самый высокий уровень в Европе. И плюс ко всему у нас очень интересная группа, хорошая команда. Против хорошей команды всегда интересная игра. Как бы нас больше волнует сейчас, какими будем мы, как мы будем, что мы себя будем представлять как команда, какой баскетбол мы будем играть. Как бы это должно нас заботить всех. Клуб, тренеров, команду, игроков. Вот, и как бы двигаться в этом направлении и прогрессировать. В Евролиге нету сезонов легких. В Евролиге каждый сезон очень сложный. И... Поэтому нам нужно действительно этот сезон сыграть на максимум и за каждую победу бороться. Потому что каждая победа, каждое очко очень важно в Евролиге. Я это знаю, я много играл и буду стараться своим опытом чем больше помочь команде. Перспективным цей Евросезон вважає и Рікі Мінард. Я думаю, у нас непогані шанси в Євролізі. Звісно, хочеться потрапити до топ-16, а потім дістатись чвертьфіналу і так далі. Але будемо йти крок за кроком, гра за грою, а життя вже покаже, на що ми здатні. На що здатна команда, добре знає її головний тренер, котрому не звикати ставити перед собою важкі завдання та виконувати їх. Саме тому для нього немає різниці, хто є суперником для будівельника.
Нам не важно, против кого играть, там гранды Евролиги или крепкие середняки Украинской лиги, без разницы. Все игры важны, можно соответствовать за психологией, потому что с каждой победой, хорошей победой, такой тяжелой победой, ты становишься только крепче и увереннее. А впевненість вже є, бо його гравці вже беззаперечно заявляють, що... Все. Все хочу виграти.